Веселий колобок. Епізод «Казка про лист». Одного разу колобок вирішив запросити бабусю в гості. Вона жила далеко-далеко, за лісами, за горами, за річками, в селі Малі Кульбаби. Тому колобок думав, як її запросити, і здогадався: «Я ж можу написати бабусі лист!» Сказано, зроблено. Написав колобок лист, підписав конверт, перевірив індекс і поніс на лісову пошту до сороки. А назустріч йому баба Яга: «Куди йдеш? Чого несеш?» «На пошту йду», – відповів колобок. «Лист для бабусі несу. Хочу її в наш ліс в гості запросити». Хвилювалася баба Яга, розсердилася. «Не ходи, – каже, – на пошту, не відправляй лист. У нас в лісі є вже одна бабуся, це я. Навіщо нам друга бабуся? Вона все зіпсує, хатинку мою займе, мене вижене». «Не хвилюйся, – засміявся колобок. — У мене бабуся добра, нікуди вона тебе не вижене». «Добрих бабусь не буває, – подумала баба Яга і вирішила перешкодити колобку. Летіла вона за ним в ступі до самої пошти, а там на верхівку ялинки сіла і стала підслуховувати і підглядати. Тільки носорока листоноша почала сортувати листи, як баба Яга тут же сунула мітлу у віконце і скинула конверт колобка до листів, адресованих до Африки. Зраділа баба Яга, руки потирати стала, а лист вирушив у далеку подорож. Їхав він і на поїзді, летів і на літаку, і потрапив у Африку. «О, – сказала зебра, побачивши індекс, – це не нам!» І відправила листа назад. Знову стомлений лист летів на літаку, їхав на поїзді і дістався нарешті до сороки. «Ай-яй-яй! – заплескала крилами сорока, подивившись на штемпель. – Як же це воно в Африку попало?» Розсортувала вона знову всі листи і поспішила на поїзд. «Повернувся!» – розлютилася баба Яга, скочила в ступу, мітлою відштовхнулася і кинулася слідом. Влізла вона в поштовий вагон, а там листів видимо-невидимо. І всі по мішках розкладені, а мішки сургучем запечатані. Довго-довго шукала баба Яга лист колобка, та знайти не встигла. «Ура!» – закричали всі. «Баба Яга повернулася, а ми за тебе хвилювалися. Куди ти пропала?» А найбільше зраділа бабуся колобка. «І зовсім у колобка бабуся не зла», – здивувалася баба Яга. «Я ж тобі казав», – засміявся колобок. З тих пір баба Яга чужих листів не чіпала і чужих бабусь не боялася.